Параграф 19 спілкування і здоров'я. Засоби комунікації. Спілкування комунікація. Це обмін думками, почуттями, враженнями, тобто повідомленнями. Воно відбувається не лише між тими, хто бачить один одного, спілкуються по телефону, за допомогою пошти, інтернету, засобів комунікації, які увесь час удосконалюються, досліди їх прогресу. Як люди передавали повідомлення одне одному, коли не існувало поштової служби? Розпитай дідуся чи бабусю, які існували засоби комунікації в часи їхнього дитинства, які засоби комунікації були доступні у дитинстві твоїм учителям, назви якнайбільше сучасних засобів комунікацій. Спробуй уявити, які засоби комунікації з'являться через 20 років. Напиши про них невелике оповідання. Або намалюй малюнок, чи підготуй з друзями сценку або пантоміму. Канали комунікації. Повідомлення передаються словами, тобто вербально, усно чи письмово. І без слів невербально за допомогою інтонації, сили голосу, темпу мовлення, а також міміки, жестів, положення тіла. Навички комунікації. Людям необхідно розвивати навички комунікації, які ще називають навичками ефективного спілкування. Адже ті, хто вміє спілкуватися, почуваються менш самотніми, більш благополучними і щасливими, ніж ті, хто не має добре розвинених соціальних навичок. Найважливішими навичками комунікації є уміння розпочинати спілкування, розуміти і використовувати мову жестів. Активно слухати, уникати непорозумінь. Як розпочати спілкування? Щоб послухати улюблену радіостанцію, ти спочатку настроюєш радіоприймач на її хвилю, так само і у спілкуванні, спочатку налаштовуєшся на співрозмовника. Наприклад, по-різному починаєш розмову зі своїм найкращим другом і з директором школи. Спершу треба встановити невербальний контакт. Щоб тебе помітив друг, ти помахаєш йому рукою, плеснеш по спині чи обіймеш за плечі. До вчителя чи директора школи просто підійдеш і станеш перед ним. Коли співрозмовник подивиться тобі у вічі, невербальний контакт встановлено. Відтак встановлюєш вербальний контакт, найчастіше за допомогою вітання. Другові можеш сказати привіт, як справи, а до вчителя звернешся інакше. Добрий день, Станіславе Івановичу. Можна вас про щось запитати? Навички активного слухання. Уміння слухати не менш важливе, ніж уміння говорити. Той, хто слухає, є активним учасником розмови. Він слухає уважно, дивиться на співрозмовника, намагається все зрозуміти, переймається його почуттями. Він підбадьорює співрозмовника, але не перебиває його, не відволікається і не змінює тему розмови. Якщо чогось не зрозумів, намагається це уточнити, висловлює свою точку зору, уважно вислухавши співрозмовника. Як уникати непорозумінь? Непорозуміння це помилки у спілкуванні. Щоб уникнути їх, запам'ятай правило. Відповідність, конкретність, уточнення. Відповідність більш як половину інформації люди передають і сприймають невербально. Важливо, щоб твої слова відповідали виразу твого обличчя, міміці, жестам. Наприклад, якщо тобі сумно, але ти говориш про це з усмішкою, співрозмовник може подумати, що ти жартуєш, і не повірить тобі. Конкретність. Непорозуміння часто виникає через те, що люди висловлюють не конкретно. Скажімо, ви домовилися, що друг завтра зателефонує тобі. Ти самого ранку чекав на його дзвінок. Нарешті тобі урвався терпець, ти зателефонував йому і висловив своє невдоволення. Але друг сказав, що збирався зателефонувати ввечері. Отже, він мав висловитися точніше, або тобі слід було запитати, коли саме чекати дзвінка. Уточнення, уміння ставити уточнювальні запитання поліпшує якість спілкування. Якщо ти комусь щось розповідаєш або пояснюєш, запитай, чи все він зрозумів. І навпаки, якщо тобі щось пояснюють чи розказують, не соромся перепитати те, що не зрозумів. Коли ти не впевнений, чи правильно зрозумів співрозмовника, використай перефраз. Почни словами, якщо я правильно тебе зрозумів, і далі перекажи своїми словами те, що тобі розповіли. Підсумки. Спілкування це обмін думками, почуттями, враженнями, тобто повідомленнями. Засоби комунікації допомагають людям спілкуватися на відстані, вони увесь час удосконалюються. Повідомлення передаються вербально і невербально. Якість спілкування залежить передусім від уміння говорити і слухати, розуміти і володіти мовою жестів. Непорозуміння це помилки у спілкуванні, конкретність і вміння уточнювати повідомлення допоможуть уникнути цих помилок.